нас на території нашої селищної ради Старосинявського району у нас 19 загальноосвітніх навчальних закладів, з них дві школи першого ступеня і до опорної школи у нас приєдналося два навчальні заклади. І Лятківський загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня, і Заставецька загальноосвітня школа другого ступеня. Навчатися буде в опорній школі на сьогоднішній день. До 5 числа наші дітки десь, може, ми надіємося, хтось підійде, хтось відійде. Приблизно 465 дітей буде навчатися в опорному закладі.